Гречанка, яка там жила? Ні, далеко нема. Саме цю ніч 25 на 6 квітня він і часом став далеким невинним, а бойовим аварійним. І коли ж все людство спало мирно, на смертним гнетором нічну темряву розірвало полум'я. Особисто Віталій Михайлович. І ми сьогодні хочемо вручити наш Чорнобильський орден за гуманність та справедливість. Я дякую.